Питання явки дуже важливе, тому що за оцінками різних експертів, а ми розуміємо, явка низькою була не тільки на Львівщині. Львівщина завжди показує один з найвищих показників по країні, але і в країні в цілому. І ковід вплинув своєю чергою, напевно, але вплинуло і щось інше. Експерти кажуть про те, що люди масово розчаровуються в такому понятті інституційному, як влада загалом. Чому так і чим це може загрожувати в майбутньому? Тобто, якщо влада не буде працювати відповідно до очікувань людей, чим це може загрожувати для держави? Пане Миколо, питання до вас. Ну, насправді, коли ми говоримо про те, чому така низькою явка, то зрозуміло, що є дуже великий комплекс чинників. Основні з них – це є пандемія коронавірусу, це є розчарування, власне, львів'ян і взагалі українців у діях чинної влади. Але, на мою думку, ще одним дуже важливим чинником стало оце архіскладне виборче законодавство, яке, я би казав, воно спрацювало у двох аспектах. В одному аспекті воно просто відлякало тих виборців, які не зуміли в ньому розібратися. А коли ти не розбираєшся, коли ти не маєш чіткого уявлення, кого ти маєш підтримувати, які механізми обрання, ти, звичайно, будеш більше схильний до того, щоб просто на вибори не прийти. І другий момент, який спрацював, це є те, що, скажімо, оця складність, вона була і під час голосування. Тобто, часозатратність на акт волевиявлення, на видачу бюлетенів чотирьох, на здійснення преференційного відкритого голосування, вона вимагала того, що просування виборців у черзі йшло дуже повільно. І насправді спричиняло те, що були масові черги. Це насправді нове явище, коли з 8-ї години буквально ранку Львів був прямо паралізований чергами. І я знаю, що дуже велика частка українців просто не прийшла, прийшла на дільниці, але не проголосувала, не бажаючи там годину чи півтора чекати в чергах. Але я так само з вами погоджуюся, що насправді тут є і явище розчарування. Насправді це є небезпечне явище для України і взагалі для світу, тому що якщо громадяни розчаровуються, вони стають пасивними. А чим більш пасивний громадянин, тим легше його контролювати, тим легше зловживати, тим легше руйнувати демократичні інститути. Тобто, насправді, термін демократія означає влада народу. І само собою зрозуміло, що без народу, без його участі це не працює. Так само, між іншим, як оця преференційна виборча система з відкритими списками, це теж за задумом така демократична система, але яка працює тільки за умови свідомого і активного виборця. І виходить так, що насправді вона теж не спрацювала. І ті всі чинники насправді є небезпечними, і тому я десь так навіть звертаюся до можливого майбутнього очільника Львова про те, що тут буде дуже важливо цю довіру відновити діями, відповідно працею на благо міста, на благо конкретного району, на благо конкретних жителів. Тільки тоді, звичайно, що певний рівень довіри може бути відновлений, і ми будемо знову мати бажання українців залучатися до політичних справ.